Маленькому Теслі всього 31 день. Одразу після його народження люди позбавилися від нього і від його братів та сестер. Врятувати вдалося тільки цю крихітку. Ти вередуська? Ти вередуська? Зараз у квартирі Євгенії 27 котиків і 3 собаки. Песики – це її власні тварини. А от коти на перетримці і чекають, коли якась родина захоче забрати їх до себе. Перетримка – це місце, де тварин лікують, годують, доглядають та шукають їм новий дім. Ранок Жені починається нестандартно і весело. Ранок починається не з кави. Ранок починається з какашечного клондайку. Потрібно щось таке, знаєте, позитивне шукати у своїй роботі, у своїх заняттях. Лотків у нас багато, тому ранок у нас починається з того, що ми прибираємо лотки, а потім беру першу собаку і бігом біжу до магазину по каву і так далі, далі, далі. А почалося все 4 роки тому. За цей час тут побували більше 100 котиків. Євгенія каже, для неї це справа життя, адже брати наші менші потребують нашої допомоги. Коли ти займаєшся тим, що тобі подобається, ти не відчуваєш якогось морального тиску чи ще якогось тиску. Ну, мені подобається з ними. Це те, що в мене виходить найкраще – спілкуватися і дбати про котиків. А цю кицю Женя опікує після того, як її викинули попередні господарі. І пройшло аж 6 років, перш ніж Муся вперше пішла на руки до Жені. Котики, як і люди, бувають різні за характерами. Хтось дуже контактний, з ручок не злазить, комусь не подобається контакт з людинкою. Ну, от я Мусічку, я її не чіпала. Вона, да, моя зайка, я просто чекала, коли вона прийде. Якщо ви хочете допомогти перетримці для котів домашнього типу, звертайтеся до Євгенії на цій сторінці у Фейсбук. Аліна Мирко, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий».